Україна, Румунія. Навчаємо молодь разом. Напередодні святкування 70-річчя Ужгородського національного університету на факультеті міжнародних відносин цього провідного вищого навчального закладу Карпатського регіону відбулося відкриття кабінету українсько-румунської дружби. Участь у події взяли ректори закордонних університетів, політики, дипломати і журналісти. Нині в Ужну навчається більше 400 іноземних студентів із 15 держав світу. Серед них чимало молоді із етнічних румунських сімей. Отож, для цих студентів поглиблене вивчення рідної мови у стінах університету є одним із пріоритетів. Багато наших науковців займаються проблемами українсько-румунського співробітництва, і ми до цієї роботи будемо залучати вже і студентів. Чому вважаю, що ця знакова подія, вона є важливою на державницькому рівні, тому що Румунія та Україна є сусідами. Спокон віків наші народи були сусіди, межували і мали надзвичайно гарні відносини. З величезним задоволенням знаходжуся сьогодні тут, тому що ми відкриваємо кабінет румуно-української дружби. Ми відкриваємо його в першу чергу для університету і для наших студентів. Для того, щоб він дозволив підняти наш освітній процес іще на більш високий. Це один із найбільш важливих інструментів.